Ось це. Це джапанес. Це схід. Це японці. А якщо трішечки, ось так трохи, це Австралія. Африка ось. Чистий південь майже. Ось. Тепер Африка. Ось зараз Африка. Ці антени власноруч зібрав Андрій Дубінкін – радіолюбитель і радіотелеграфіст першої категорії. А з Бокою Морзе зацікавився ще в шкільні роки. Венгерська станція працює в честь 230-ліття Самуїла Морзе, якого 27-го числа. Зараз його позову своїм позивним. Свій позивний УТ-5 Зінаїда Антон отримав у 1985 році. Це все. По ньому кореспондент, який прийняв його. Він бачить, що це Україна. Мало того, він бачить, що це не просто Україна. Буква Z, що йде після цифри, говорить про те, що це Миколаїв в Україні. Андрій провів вже більше 25 тисяч зв'язків та отримав відгуки майже з 340 країн. Говорить, що зараз все простіше, бо потрібну інформацію можна знайти в інтернеті. Я частоту поставив і працюю, а раніше цього всього не було, ні телефонів мобільних. І потрібно було ночами цього DX вислуховувати, не спати ночами і працювати. Ось в цьому принадність, ось в цьому задоволення безкрайнє. Щоб набрати повідомлення, треба знати шифрування цифр та 26 букв англійської абетки. Це міжнародна мова серед радистів. Якщо ти хочеш вчити і працювати, нормальною швидкістю приймати, то краще наспівами. Тільки наспівами. Чому? Тому що якщо ти будеш рахувати точки і тире, ти зможеш працювати тільки повільно. Десь у 84-му році я вивчив азбуку Морзе на курсах при Зорі. І ось зараз десь машина посигналить, десь там дощ капає. У мене все це перекладається в наспів. Найчастіше спілкуються про погоду та своє технічне забезпечення. Телефон – це ти витратив гроші. Це простіше простого. Ну взяв і зателефонував. А тут все задоволення в тому, що моя апаратура, яка знаходиться у мене вдома, моїми руками антени зроблені. І як їх сигнал приймають на тому кінці – ось цьому весь сенс, звичайно. Для підтвердження радіозв'язку обмінюються листівками. Щоб знайомити весь світ із Миколаївщиною, Андрій замовляє спеціальні з краєвидами та місцями, де відбувся радіозв'язок. Ми радіолюбителям рекламували наші місця і події, які відбувалися у нашому місті. Новачків у радіоефірі чимало, але працюють вони лише під пильним наглядом інструктора. Одну букву спробувала набрати і я. Правильно поставити ударення. Ре-ша-єт! Круто. Це дуже складно. Це твоє ім'я. Дуже складно. А можете ранок простукати? Ранок? Р-А-Н-О-К. Радіотелеграфіст зазначає, що можна втратити навички, швидкість, але саму азбуку забути неможливо. Ребята, це чудо. Насправді, друзі, це дивовижно, розумієте? Це вам не телебачення. Це дуже круте захоплення.